Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий», програма «Відкрито про спорт». Сьогодні у нас в гостях бронзовий призер Олімпійських ігор 1964 року, майстер спорту міжнародного класу Іван Біляєв. Вітаю, Іване Павловичу. Дякую. А я вітаю всіх глядачів і друзів своїх, ну і всіх. Друзів спорту. Так, да, і всіх спортсменів нашого міста. Це було давно, Іване Павловичу, але ви, безумовно, пам'ятаєте, як починався ваш шлях у спорті, ймовірно, як у всіх, з дитинства. От якими видами спорту займалися в дитинстві? Ну, дитинство моє попало якраз на війну. Там ніяких організацій не було, нічого. Нічого не проводилось. Роки війни. Через ваше селище проходила знаменита Курська дуга. Був випадок, коли ледве не втратили життя. От пригадайте, будь ласка, як це було? Ну от, і мене послали на ту сторону, щоб я приніс хомут. Я побіжав і бігу, значить, під уклон. Через, ну, напротив дом, а за ним отак от дорожка, вниз до колодця. І тільки раз хлопнула хтось зліва, потім справа, думаю, то хто? Дивлюсь, нікого нема. І потім мене по голові так шльоп. І я зрозумів, що по мені стріляють. Упав і по бур'янам проліз. Далі, коли увидів той сарай, скрився за горизонт, де сидів. Ми всі знали, де снайпер этот, тому що, ну, раз вже стріляв, там когось ранило, то жінку вбило, вже знав. Вот. Піднявся і побіжав. Прибігаю туди, розказую, що ж ти там? Давай не цією дорогою, давай другою дорогою, щоб того сараю не було видно. Я перебіжав і назад уже з хомутом. Одному посоветовали. Одному до дому добіжав, постой. Щоб він не встиг прицелитися. Добре, Іване Павловичу, давайте повернемося до спорту. Коли все ж таки прийшло до вас от розуміння, що спорт – це ваше? Скільки вам років було? Як тут сказати? Трудно сказати, як воно. Тому що ми з дитинства двигались і грали всевозможні ігри. Коли закінчив школу, призив в армію, вже возраст. І я, значить, попадаю на крос призивників всіх, зібрали з району. Ну і там мені показали, де біжать. І я спочатку біжу, а вони слабо бігуть, а я бігу. Обогнав всіх, прибіжав перший. Вот так вот. Потім у роки... От це от мій перший старт. На службі, в армії, до речі, спортом практично не займалися. Да. А потім, коли я в Харків вже поступив, після окончання школи, і у мене вже пішла вся життя на Україні. Перші досягнення у спорті були у Харкові, так? В Харкові, так. Да. Коли ви навчалися ще... В якому навчальному закладі? Я поступив в інститут, Харківський педагогічний інститут, фізичне відділення фізичного виховання. Вот так. Хороший інститут, там було, він досі працює. І почали виступати на змаганнях, і прийшли перші, ну, да, перші результати, перші успіхи. Ну так, да, так же, я ж сказав, коли я ж там... Що я дійсно був на соревнованиях, що я можу. От, побідив в районі. А коли там в Харкові, там мене вже ставлять на соревнования, туди там тренер Владимир Якович Лыков був, ходок. І то він мене ввел в курс діла спортивного. Заняття. І ваш перший такий великий успіх, тобто коли ви навчалися в Харкові, у вас вже були там призові місця на чемпіонаті України? Ну так, да, спортивному... вже чемпіонат, ну як це,
тоді не читали, там Україна. Були спортивні товариства, так? Ну, да. Ви виступали у товаристві «Авангард», «Авангард» і почали займати призові місця, так? Місця, да. І от в Ялту, я второе місце вже мав в Харкові. Ну, і збираюсь. Везуть команду, а мене не записали. Вот. А мой тренер: а ты приходи все равно. Ну, я пришел на вокзале. Он дает мне билет. Иди, садись. А потом смотрю, он тоже зашел туда, залез на полку выше меня. И там на багажный полк. И так вот мы доехали. Приехали в Ялту. Звонок на Харьков. Привезли лишнего человека. Что же делать? Берите его на питание, заявку пишите и хай выступаю. Ну, я... Как вы выступили? Ну, я первое место. Я стал первым местом в беге на 3000 метров с препятствием. Я там попробовал третье, по-моему, на 1.5 километра и первое на 3 с препятствием. І розкажіть, будь ласка, як ви переїхали до Дніпропетровська з Харкова? Цю історію пригадайте, будь ласка. Ну, в Харкові вийшло так, я женився, а жити нема де. А я ж вже став побідителем в Ялті. Ну, це ще такі соревнования, які не дуже великі, да. И меня, ну, считали так, по-кращим у меня были спортсмены в Харькове. У нас, говорит, вот чемпионы мира, мы не можем дать им квартиру. А тебе, извините. А мне, говорю, предлагают уже, а я до того выступал уже по Украине, уже занимал приличные места. Ездил и марафон, и полумарафон бежал, и в Киеве тридцатка, Киев, Дарница, Киев. Ну, короче говоря, уже везде я участвовал. Вот. Ну что ж, говорит, дают, езжай. Вот так я и поехал. Приезжаю, это соревнования прошли в Ужгороде, приезжаю. Мне прямо ключи дали на соревнования. Вот, приезжай. От квартиры в Днепропетровске? Да. Я пошел, приехал не сюда, а в Харьков, собрал вещи. Ну, что ж, давай. Там же я уже выписался везде, потому что у меня негде было жить. Вот. Вышел на дорогу, поднял руку, остановил машину. Вы куда едете? Он: на юг. В Днепропетров завезешь? Да, пожалуйста. Это под вечер было. А там что в Днепропетров? Ну, там, говорят, мне дают квартиру. Привез он меня по адресу, что да. Ключом открывать, а у меня не открывается замок. Но у меня с собой инструменты были. Я ж работал в Харькове на заводе и учился, я работал. Вот. Завод «Серп и молот» назывался. Мы изготовляли эти моторы для комбайнов ростовских. Вот. І коли ви вже тренувалися у Дніпропетровську, почали тренуватися, ви ж теж працювали. От розкажіть, будь ласка, як ви встигали і працювати, ви працювали на заводі «Південмаш». «Південмаш». Як ви встигали і працювати, і тренуватися? Ну, виходило так, що успівав. Ну, як якось тягнуло мене на це діло. От. Ваш день розпочинався... О котрій годині? Ну, от на 7 часов я приїжджав на Ижмаш.
З іншого кінця міста, ні, до речі. Поки мені там дали временне жилье на Гагаріна, то недалеко. А потім? А потім дали мені квартиру віддільну. На той боці, на Батумська вулиця. Я оттуда, а в ті ж времена не було таких ні маршруток, нічого, а так. О 7-й ви вже були на заводі, а коли починали тренуватися? Вже ввечері, в другій половині? Ну, да, в другій половині, да. А тренувався що? Там же стадіончик маленький був. Десь. Однак це вам не завадило стати чемпіоном України, і потім ви поїхали на чемпіонат СРСР. До речі, у 64-му році це був ваш перший чемпіонат СРСР? Чи до цього теж змагалися на таких великих стартах? Ну, перший чемпіонат СРСР в 64-му році. Отож, я показував вам. У Києві відбувався старт? Це в Києві, так. Да. Я приїхав, вони вже всі міста розписали, розподілили. А тут я. Вихожу напряму і фінішую. А оказалося, ті, хто поділив міста, ззаді. А я виграв. Тут мене на руках покидали ребята. Отак. Виграли перше місце на чемпіонаті СРСР, ага. І відразу здобули путівку на Олімпійські ігри, так? Я ще не знав, поїду я туди чи ні. Тому що робив я на секретному заводі, а отримати дозвіл на виїзд, треба було в Москві пройти там перевірку. І мене визвали туди і сказали, розказує, де ти там робиш, що, які секрети. Я говорю, ніяких секретів. Я не маю. Я робив в інструментальному цеху. От. Точив різці, точив сверла. От. Потім був, під кінець був ще цим контролером АТК. Так що мене начальник цеха говорить, подивився, а я там весь. Токарний цех мене кинули визволяти. Ну, тобто вам дали допуск на участь в Олімпійських іграх у Токіо. Да. 1964 рік, да. 18-ті Олімпійські ігри у Токіо. Ваше найвище досягнення у кар'єрі спортивній – бронзова медаль Олімпіади. Да. На дистанції біг 3000 метрів з перешкодами, стіпл-чез. Пригадайте, тут як проходила Олімпіада, атмосфера і безпосередньо ваш бронзовий забіг? Ну, було, звісно, там хотілося хорошо виступити, просто хотілося. Я настраювався хорошо, готувався. І коли вийшов на старт, у мене отак стоп поправляється, у мене резинка оторвана. Подрізали ребята, ті, які там литовці, латиші були в моїй кімнаті. Вони теж претендували на хороше місце на Олімпійські. Ну, в общем, почало. Так, я показую судді. Суддя японець усміхнувся, дає мені шпильку, і я підколов, і так і біжав, і все думав. А вдруг? Я щось. Ну, і прозівав, в смислі. А вдруг шпилька не витримає, так? Да. І думаю, глянув на часи на повороті. А там 7, а секунди-то я не учив. А там 7 минут. Да так ще ж ніхто не бігав. Я добігаю, а там фініш. А це буквально, ну, наскільки там, 120-150 метрів. Я пробіжав. І зібрався біжати же ще круг.
Оно закончилось соревнование. Меня кричат: молодец, поздравляем. Так я говорю: молодец, я же еще круг собрался бежать. Вот так было. Ну, ладно. Результат был хороший. 8, точно не помню, 8-0. 5 или 6 там. Потому что Руланс 8-0-3 выиграл. 8 ну, я хвилин, рядом. 33 секунди, а Роланса 8-30 було. Да. У бельгійців. Бельгієць перший прийшов, англієць другий, так. І ви прийшли третім. Я третім. Ну і потім вже після Олімпійських ігор у вас була зустріч з легендарним директором Південмашу Олександром Макаровим. Макаров. І він вам допоміг переїхати з однокімнатної до, да, до трьохкімнатної квартири. На трьохкімнатну квартиру і недалеко від заводу, рядом. В смысле, через балку там на углу Людмила Гуревич жила. Вот. Она тоже там робила на заводе. Ну и потом она уехала в Киев, вышла замуж, за Гуревича вышла. Расскажите, Лысенко она была. У 1965 році на спартакіаді народів СРСР ви повторили рекорд світу і встановили рекорд Радянського Союзу 8 хвилин 29,6 секунди на змаганнях у Москві. До речі, да, цей рекорд досі є рекордом в Дніпропетровській області. У, да, стіпл-чезі на дистанції 3000 метрів з перешкодами ніхто так і не зміг превзойти це досягнення. Отак, ну, от, от як відбувалися ці старти? Як вдалося, ну, як? Такий, я, такий рекорд встановити? Я свободненько вийшов, там біжав, ну, все ж таки, я вже після Олімпійських, я думаю, там все одно я виграю у них, да? І біжав так-то свободно. І на фініш чуть-чуть так ускорився. Якщо б я знав, що там треба було, ну, побив би мировий рекорд, ну, я повторив його. Повторил, у Роланса был такой рекорд. Это было достижение лучшее, так оно у меня осталось. И, а дальше там получалось, да, в общем, были катаклизмы, тренировки где-то под Москвой. Бежали, ну, кросс длинный. И жарко стало. Добежали до колодца, глубокая вода, достали. Я как добрался, напился этой воды. И на второй день у меня под 40 температура. И отбор на поездку в Америку. Там. Вот так. Ну что, ты, говорит, не проходишь. Все. Ну я так. Я стал стартанул, конечно. Ну, меня поставили в слабый забег отдельно, а тех отдельно. Как это там судили, не знаю. Ну, короче говоря, я там тоже пробежал неплохо. Но все-таки я был уже там. Ну и ладно. То не поехал я по этим странствиям. Ну, зато меня вызывал еще в Венгрию я ездил. От, потом... Були у Німеччині, так? У Франції, у Парижі. Да. В Германії був на чемпіонаті Європи, в Штутгарті. І був во Франції. Это ж Кудинського видвинули на перше місце там. Я пробіжав, але був хворий. До речі, у 1966 році чемпіонат СРСР з легкої атлетики проходив у Дніпропетровську на новому стадіоні «Метеор». Чемпіонат був присвячений відкриттю тільки побудованого стадіону. Да-да. От пригадайте, ви виступали на цих змаганнях? Я
Выступал, но я там уже, вот тоже я часто стал болеть простудными заболеваниями. Простуживался, и я не помню, каким я там пробежал. Вот. Ну, короче, я считал, что это не такие важные соревнования для меня. Вот. А для міста це була подія, відкриття нового стадіону, до речі, у вас, що можете сказати? Я ж все одно мав результат краще інших. Вот. А потім визивало і в Краснодар, і десь я там по Середній Азії їздив. А коли з'явився новий стадіон, вже ви тренувалися на цьому стадіоні? Да, я вже. Це були вже кращі умови. Як ви, до речі, особисто сприйняли? Тренером у мене вже був Білокуров Ніколай Васильович. Він виступав на соревнованнях ще, яка-то була олімпіада в Бельгії, в общем, давно. А ви бували на багатьох стадіонах, от відкриття Метеору, це ж вас надихало на заняття, на тренування? Ну, а як же? Конечно. Я ходил. Ну, были такие складности, как то простуды, то работа ж, я ж робив. У 67-му році ви ще раз стали бронзовим призером чемпіонату СРСР, потім у 72-му завершили вже кар'єру. По завершенні кар'єри кілька років працювали тренером в СДУ «Шор номер 3». Потім, що трапилося? Зрозуміли, що тренерство – це не ваша справа? Ну, як вийшло? Що я ж, коли приїхав, мене часто приглашали. От, в школи, в технікум. От технікум мене Дромов там, Іван Семенович, робив руководителем фізиспитання. Він мене туди пригласив, я там побував, порозказував, все. А потім він проходить время якесь, да? І він каже, чого ти там робиш? Я вже був в ДСШ-3. Поки як закінчив, я отримав диплом спеціаліста вже по спорту і пішов робити от туди, в ДСШ-3. А він каже, що ж ти там? Давай к нам. У нас отпуск, у нас все как положено. Вот. И зарплата и лучше. У 1974-му вас запросили до монтажного технікуму. Зараз це Дніпровський державний коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури. І ви вже 45 років працюєте у цьому закладі, очолювали кафедру фізвиховання, а зараз ведете гурток з легкої атлетики, так? Да. Ну, зараз у нас, ми перші по всім змаганням. По всім змаганням от, перші були. То в нас було суперники. Был этот колледж технологии дизайна, вот. А сейчас Шпинёв ушел с работы, и там все. И вы занимаете змагання з легкої атлетики, а в інших змаганнях так, перші місця. Да. Так, все так. Іване Павловичу, будь ласка, от ваші побажання тим спортсменам, які тільки от починають свій шлях у спорті, що б ви могли побажати? Да, мені от я вже скільки поробив з дітьми, я знаю, що як от він достиг якогось результату, і все останавливається у молодому возрасті. А надо продолжать. Не то, что поднимать результат, а хотя бы тренироваться, поддерживать спортивную форму, тренироваться. А то
Як там, ну, щось случилось, там ногу підвернув, там, ну, у мене ж було, там порізали мене шипами задню ахілку. От. А так, якщо регулярно, то високого результату можна достичь не в более взрослом возрасте. Ну вот у меня сколько было там, это в 64-м году, это ж у меня уже было вот 30, так? Вот. Вот там у меня самый лучший результат. То есть надо иметь опыт и накопить тренировки, тренировочный материал, чтобы ты уже разумел, знал, как расходовать свои силы на дистанции. Вот это вот важно. Поэтому не спешите, молодые, показывать слишком сильные результаты. Бо не все, на этом многих кончается спорт. Он травмировался, он все, и думает, ну все, восстанавливаться надо, готовиться надо и тренироваться. А потому что вот до 30 лет, вот тут можно показать хороший результат. Не сразу. Дякую. Дякую за те, що прийшли к нам на програму. Дякую за щирі відповіді. І наприкінці нашої програми традиційне побажання займатися спортом і бувайте здорові.